Нині в Україні сприятливі часи для розвитку промисловості. Так вважає президент Українсько-німецької торговельної палати Андреас Лір. Він зустрівся з прем'єром Володимиром Гройсманом, щоб обговорити спільні бізнес-проекти між країнами. За словами Ліра, один із головних аргументів для європейських партнерів – це те, що українські показники індексу Doing Business цього року найвищі за останні 15 років. Володимир Гройсман пообіцяв, що створення сприятливих умов для інвесторів і надалі буде одним із головних завдань уряду. Інвестиції будуть в автомобілебудування, в хімічну промисловість, в агропромисловий комплекс. І більше того, є вже думки про створення цілісного автомобілебудування в країні, всередині країни. В майбутньому треба вибудовувати якісний бізнес-клімат для того, щоб інвестицій було більше. Тому що інвестиції створюють нові робочі місця.